Вітаю вас! Я Тарас Давидюк, головний редактор сайту Горинь.Інфо. І в ефірі наша експериментальна рубрика «Інформаційні бомби», в якій я розповім вам про найбільш цікаві та актуальні події, що трапилися в місті Рівне та області за тиждень, що минув. У цьому відео я розповім вам про епічну битву голів облдержадміністрації та обласної ради, про те, чи подорожчає проїзд в громадському транспорті в обласному центрі, а також про те, як звільнати чиновника, не звільнивши його. Майстер-клас від Рівненської ОДА. А також про культурні події та українських військових. Отже, поїхали. На сайті Рівненської обласної ради оприлюднено проєкт рішення про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Сергія Кондрачука. Нагадаємо, що Сергій Кондрачук є представником від партії «Європейська солідарність», а проєкт про висловлення йому недовіри зареєстрував лідер обласного осередку партії «Слуга народу» Юрій Ліпський. Юрій Ліпський відомий в Рівні, на Рівненщині та за її межами як багаторічний керівник Ліги сміху західноукраїнської. Чим вкотре нагадав нам про те, що в партії «Слуга народу» президент Зеленський зібрав не кумів, не сватів, а виключно професіоналів високого гатунку. Професіоналів жанру жартів. Ще раніше на сайті обласної ради з'явився проєкт рішення про недовіру голові Рівненської облдержадміністрації Віталію Ковалю. Цей проєкт рішення зареєстрував голова Рівненської обласної ради Сергій Кондрачук. Найближча сесія обласної ради, на якій може бути прийнято одне або інше рішення, або й обидва одночасно, запланована на 2 червня. І поки фахівці та знавці рівненської політики купують попкорн та роблять ставки, яке ж рішення буде прийнято, я закликаю вас вподобати це відео, а також підписатися на нашу сторінку у Фейсбуці та Ютубі. Завтра відбудеться засідання виконавчого комітету Рівненської міської ради. Серед найбільш цікавих питань, які будуть розглядатися, це збільшення тарифів на проїзд у громадському транспорті. Згідно проєкту рішення, вартість проїзду у тролейбусах зросте з 4 до 6 гривень, а у маршрутках з 6 до 8 гривень. Відповідальні за прийняття цього рішення члени міського виконавчого комітету, а саме голова, його заступники, а також інші вибрані члени міськвиконкому, вибрані міськими депутатами. Ви можете в коментарях сказати свою думку з приводу того, чи справедливим є таке підняття цін. Ви можете поспілкуватися з депутатами, які обрали цих членів міськвиконкому, які приймуть це рішення або не приймуть його. І нагадаю для наших читачів також про те, що ці новини будуть додані в опис до цього відео, а також ви завжди можете зайти на наш сайт Горинь.Інфо і дізнатися більше новин з життя міста та області. З однієї посади на іншу. В Рівненській ОДА винайшли нову формулу звільнення державних чиновників. Мова йде про Олега Вівсяника, якого 17 травня було звільнено з посади начальника обласного управління охорони здоров'я. І тут же призначено керівником новоствореного департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської облдержадміністрації. Тобто, якщо раніше існувало два структурних підрозділи, і кожен з них мав свого керівника, то тепер їх об'єднали в один, і Олег Вівсяник, який в тому числі відповідальний за боротьбу з коронавірусною інфекцією в нас на області, став, отримав нові повноваження, а також збільшений штат нового департаменту. Мабуть, багато чиновників хотіли б, щоб їх так звільняли з призначенням на нову посаду, з збільшеною кількістю штатних одиниць та новими обов'язками. Хотілося, щоб з ними справлялися вони краще. І до подій культурного фронту. Вчора у Рівному пройшли музейні гостини. Свято, яке збирає уже впродовж багатьох років рівнян та гостей міста. Окрім традиційних виставки продажу виробів майстрів сучасного мистецтва, відбулися також майстер-класи з гончарства, писанкарства, ткацтва, виступи танцювальних колективів, колективів народного танцю, фольклорних та сольних виступів. Свято, як завжди, пройшло на високому рівні та запам'яталось гостям та рівнянам. Мені особисто дуже сподобалось. Окрім того, в суботу на Грабнику відбувся так званий еко-пікнік «Дерево-фест». Він відбувся в рамках екокультурного проєкту «Місто шумить інакше». Лектори змогли розповісти про
збереження вікових дерев, якісне міське озеленення та екологічну освіту для молоді. Відбулося багато майстер-класів, були фотозони та, звичайно ж, музична програма. А в Рівненському обласному краєзнавчому музеї, окрім того, було презентовано панно мозаїку «Вишита Україна» авторства Минана Минанова. Унікальність роботи полягає в техніці її виготовлення. Вона складається з дерев'яних елементів, а це понад 350 тисяч. І є зафіксована в Національному реєстрі рекордів у категорії мистецтва. І до військових справ. 16 травня минуло 7 років, як було засновано батальйон територіальної оборони Горинь, який зараз входить до складу 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Острозького. А 20 травня свій неофіційний день народження святкують бійці 130-го окремого розвідувального батальйону сухопутних військ Збройних сил України. Вітаємо бійців колишніх та тих, які зараз служать в цих підрозділах, з їхнім днями народження. Бажаємо їм подальших звершень, лише перемог. І пам'ятаємо, підтримуємо українських військових, допомагаємо їм. Лише так ми зможемо перемогти в нашій сучасній російсько-українській війні. До слова, головні лікарі медичних закладів лікувальних міста Рівного подарували бійцям 130-го окремого розвідувального батальйону генератор. Дуже потрібна річ. І закликаю всіх підписників допомагати українським військовим та волонтерам. Також не забуваємо про те, що 23 травня українці святкували свято героїв. Було кілька заходів в місті. І біля пам'ятника Симона Петлюри, і біля стели загиблих героїв Небесної Сотні та військових, які загинули в російсько-українській війні. Пам'ятаємо наших героїв, цінуємо тих, хто жив, пам'ятаємо полеглих. Вічна слава героям. І до інформаційної бомби зі знаком мінус. На Дубинщині понищили штабну Криївку командира УПА Семена Котика, курінного УПА, учасника битви під Гурбами, кавалера найвищого ордена бойової заслуги в УПА. Як повідомляє місцевий громадський активіст Віталій Міщук, тепер ліс на штабі вирізано, в штабну Криївку скидано гору гілляк та пластикових пляшок. А ще працівник справив тут нужду. Смиська громада просила залишити це місце в первісному вигляді для нащадків, як історичну пам'ятку. Але долари перемогли. Яка там повага до героїв, що віддали життя за волю України? Бабло – от найвища цінність, як написав Віталій. Зі свого боку, ми підготуємо інформаційні запити до правоохоронців, а також звертаємося до місцевих жителів та громади, тому що такі місця, місця української історичної пам'яті, мають бути належно впорядковані, а на їхніх прикладах героїв України мають виховуватися нащадки та майбутні українські покоління. Інформаційна бомба, яка вибухнула в Києві, долетіла осколками і до Рівного. Верховна Рада звільнила трьох міністрів, зокрема міністра охорони здоров'я Максима Степанова. За звільнення міністра охорони здоров'я, який відповідає за боротьбу з коронавірусом, проголосували 292 народних депутати. Зокрема, абсолютно всі представники від Рівнищини, від різних фракцій та позафракційних, проголосували за те, щоб звільнити міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Водночас хотілося б нагадати нашим читачам, що серед народних депутатів від Рівнищини троє з них, з тих, які зараз голосували за звільнення цього міністра, голосували за його призначення. А саме Олександр Ковальчук, Дмитро Соломчук та Олександр Салічук від всі від «Слуги народу». Хотілося б почути від народних депутатів, кого вони призначать наступним стрілочником і на кого вони далі повісять всю вину на неефективну боротьбу з коронавірусом, і коли у них нарешті з'явиться сміливість сказати, що головний винуватець, який насправді довів ситуацію до цього кричущого і критичного стану, це є їхній лідер, політичний лідер Володимир Зеленський. І інформаційна бомба-анонс. Запрошуємо рівнян та гостей міста у середу, 26 травня, о 17 годині в Рівненську обласну бібліотеку для молоді, вулиця Київська, 18, де відбудеться презентація нової книги журналістки та співробітниці Українського національного інституту пам'яті Наталії Позняк-Хоменко. Книга «Волонтери. Сила небайдужих» розповідає про історії волонтерського руху в Україні. І не забувайте підтримувати волонтерський рух, не забувайте підтримувати волонтерів, які допомагають боротьбі з коронавірусом та допомагають українській армії. Вони – наша надія, наша опора та наша міць. Дякую, що подивилися це відео. Лайкайте його, поширюйте серед друзів та знайомих.
Можете фінансово допомогти нашому проєкту. Інформація буде в посиланні до цього відео. Підписуйтесь на наші сторінки та читайте новини на Горинь.Інфо.